я думала про те, що потрібно виїхати на війну. У всьому борті були всі чоловіки і я. Майже всюди, де я була, я пробувала з цього стріляти, водити. Це такий адреналін. Найважче вийти з гелікоптеру. На той момент мені було 23 роки. Кожен місяць вони говорять: командир, з нами все добре. Я завжди робила все те, що робили вони. Копать окоп, так копать окоп. Я зрозуміла, що я хочу потрапити до десантно-штурмові війська. На ротації я отримала позивний Аріель, але це не так, як багато хлопців думають, що це порошок. Такі позивний дали мені мій начальник штабу. У нього є донька, і він сказав, що я дуже багато мультиків диснеївських передивився і каже: ти будеш Аріель. З того моменту я Аріель. Приємно, коли тебе вважають принцесою, якою вона там не була, хоча себе я так не називаю ніколи. Всі сміялись. Рідні, батьки, і думали, що це чисто дитячі мрії. І коли я виросту, я стану там якимось вчителем, ким-небудь, тільки не армія. І коли в 15-му році я закінчила школу, мені тоді було 16, мій тато якраз перебував на сході країни, також виконував бойове завдання. Я в нього запитала, кажу: тато, куди мені йти, вступати в внутрішні справи в університет чи в військовий інститут? Тато сказав: давай разом будемо, іди в військовий інститут. Ось. Уже будучи в військовому інституті, я знала, чого я хочу і де я хочу проходити службу. Буквально після першого курсу я багато де бувала на практиці, багато видів родів військ спробувала, але для себе я, напевно, намагалась відкрити і побачити якнайбільше, тобто зброя, техніка. Майже всюди, де я була, я пробувала з цього стріляти, водити і так далі. Мені було це все цікаво. Ось, і буквально на курсі 3-му я зрозуміла, що я хочу потрапити до десантно-штурмові війська. На той момент вони ще були не десантно-штурмовими, були високомобільними. Але я йшла до цієї мети. І коли кожен з нас визначався у військовому інституті, де будемо проходити на майбутню службу, випала так доля, що я заходила перша, і так як була перша в рейтингу, і обирала саме місце з переліку, куди я потраплю. Побачила, що є в списку саме десантно-штурмові війська, я не роздумуючись їх вибрала. Представники вищого офіцерського складу відмовляли мене і говорили, що я не зможу. По-перше, це велика фізична підготовка, по-друге, це прыжки, по-третє, моя вага і мій зріст не дозволить мені виконувати ці всі завдання і складати іспити з бойової підготовки. Не скажу, що було не страшно. Було. Справилась, як бачите. Коли я вже прийшла безпосередньо в свою військову частину, я знала, що тут постійно виконується програма прыжків. Знала, що мені цього не уникнути, та я й цього намагалась робити. Було досить страшно просто пересилити себе. Безпосередньо під час здійснення прыжка було найважче вийти з гелікоптеру. Ось, коли пролунав перший дзвінок, що про готовність десантування, тільки тоді в мене з'явились на обличчі сльози, я їх не контролювала. У всьому борті були всі чоловіки і я. Звісно, що по моїй вазі я виходила остання. Було таке відчуття, що життя зупинилось. Я чула тільки, коли вже вийшла, я чула тільки, як билось моє серце, і здавалося, що воно билось по всьому тілу. Але після того, як я приземлилася, я відразу зателефонувала своїй мамі і сказала, що все добре, і я йду на другий круг. Так що все вийшло. І, на жаль, зараз, коли повномасштабна війна, прыжків немає, але скажу чесно, що це такий адреналін. Це страшно, кожного разу страшно, але це потрібно. В чому заключається моя робота? Це безпосередня робота з особовим складом. Тобто це підвищення їх морально-психологічного стану, їх бойової налаштованості, бойового духу, налагодження клімату в колективі, здорового клімату в колективі. Досить довго я думала про те, що потрібно виїхати на ротацію, на війну. Чоловіки на це дивилися якось не здорово і казали, що я там не зможу, навіщо це мені. Багато жінок не витримує, навіть чоловіки не витримують, бо це і поранення, це кров, це сімейні проблеми, все, що виникає там, через це треба проходити безпосередньо буде і мені. Досить багато хто не вірив в мене, але я змогла, я поїхала. Скажу так, що для мене, напевно, це був такий як урок, і така щабель, яку мені необхідно було пройти, тому що я не можу передавати досвід і стояти поруч з людьми, які скоро поїдуть на війну, не маючи саме бойового досвіду. Через це
Для мене це було якось несправедливо. Війну я зустріла так само, не будучи у своїй військовій частині. Чого так все відбувалось? Тому що я завжди перед собою ставлю якусь ціль – саме розвиватись. Я хочу весь час спробувати себе на якійсь новій посаді, щоб бути багатогранно розвиненою. Ось так. Нещодавно чогось для мене захотілося побути командиром взводу. Так, я була там наймолодшою в цьому взводі як командир. На той момент мені було 23 роки. Весь мій підпорядкований особовий склад був 35+. Але не дивлячись на це, вони називали мене всі командир на ви і Анна Сергіївна. Ось так. Ці всі люди зараз воюють на сході країни, на сході, на півдні. Кожен місяць вони говорять: командир, з нами все добре. Ось так, звітують. Не переживайте, з нами все добре. Але буквально перед Новим роком я дізналася про те, що така моя групка, якою я на той час командувала, потрапила в полон. Найважче в цій війні, я скажу, це не те, що там відбувається поруч з тобою. Найважче – це втрачати своїх близьких, свою військову сім'ю, свій колектив. Найважче – це в останній момент прощатися з ними, коли ти вже до них говориш, а вони тебе вже не чують. Ось, в мене є такі друзі, які, на жаль, загинули. Є однокурсник, який загинув, одногрупники і так далі. Так що важко. В той момент, коли ти знаєш, що цвіт нації, у яких ще все життя попереду, з якими ти міг би зустрічатися ще дуже багато разів, їх уже не буде. Моя підтримка завжди це моя мама. Вона просто мені як подруга і як мій особистий психолог. Все, що б я не сказала, я знаю, що їй це може не завжди подобатись. Вона за мене буде переживати, але тільки вона мене заспокоює. Багато хто мені розказує, що Аня, там перший контракт і до побачення. Я кажу, ні, для чого ж я тоді вчилась? Переступала через себе, для чого я... Просто я скажу вам так, що я руйнувала всі свої стереотипи, руйнувала стереотипи оточуючих мене людей. Напевно, мене мотивує те, що коли люди в мене не вірять, в чому є перешкодження саме в моїй статі, це мене мотивує, і я йду вперед. Ніколи стать не має значення, тут має значення особистість. Її ціль, її мета і все, до чого вона йде. Зараз у нас одна спільна мета для всіх і не потрібно розрізняти, яка у людини стать, який вік і так далі. Ми всі йдемо до перемоги і все. У моєму підпорядкуванні не було жінок. Я вам скажу, що, напевно, мені як жінці легше в такі моменти спілкуватися з чоловіками. Ось. І я завжди робила все те, що робили вони. Бігти, так бігти. Бо часто мені говорили про те, що командир повинен йти спереду. І коли я стала саме командиром взводу, в роль командира взводу, було важко. Але я намагалась і бігти спереді, і ночувати всюди з ними, і робити все так, як і вони. Копати окоп, так копати окоп. Я скажу, що в цьому проблем немає. Це взагалі не проблема форма. Зараз у нас дуже гарне речове забезпечення в Збройних силах. Я не скажу, що армія щось може покращити для жінок, так як якось в ізраїльській армії жінки справляються і не жалуються. Так само і ми можемо. Ми ж нічим не гірші. Я не скажу, що я там чогось потребую. Забезпечена повністю. Я вважаю, що наш підрозділ є надзвичайно унікальним, так як тут зібрались всі люди, які вже мають бойовий досвід, які мають не тільки якісь там викладацькі якості, а ще й вони всі для будь-яких людей, для курсантів, для всіх, хто до нас приходить, вони завжди є друзями. Завжди з ними є фідбек. Тобто люди, коли їдуть на війну, або просто виконувати якісь завдання, повертаються, або телефонують, розповідають про свої проблеми, розповідають, що не так. І кожен з наших сержантів, інструкторів, офіцерів, будь-хто завжди їх підтримує. Тобто це класно, коли люди не просто звідси поїхали і до побачення, а ще й діляться своїми нагородами, здобутками і так далі. Так само, як і мої хлопці, з якими я сказала, що тримаю зв'язок, вони розповідають кожного разу, Анна Сергіївна, я отримав чергове звання, а я підбив таку-то техніку, а ми пройшли, навіть просунулися, якщо на 100-200 метрів, вони діляться цим і радіють цьому як діти. Ось, так що ми для них не є тільки командним складом, ми для них є друзями.
Напевно, наші воїни найбільш підготовлені через, по-перше, натівські стандарти, які в нас постійно впроваджуються, реалізуються, і так само через передачу бойового досвіду саме наших іноземних партнерів. Завдяки їм відбувається комунікація з іноземцями, які також можуть багато чого нас навчити, а ми передаємо їм свій досвід. Тут діло не тільки саме в підготовці, а в тому, що це все наш менталітет український. Це бажання перемоги, це жага до мирного життя. Це, напевно, раз і назавжди вже закінчити оці протиріччя, які виникають, і закінчити цю війну. Мене вдома чекають мої мрії. Ось так. Звичайно, є сім'я, є батьки, є менша сестричка, але ще дуже багато попереду треба зробити. І тільки після перемоги ці всі мрії будуть реалізовані. Перше, що це не зупинятися і розвиватися далі, далі передавати свої знання, вміння, навички, звичайно, якщо вони комусь будуть корисними. Ось, і потім планувати сім'ю. Обніму всіх рідних. Зателефоную всім своїм одногрупникам, які так само воюють, і ми нарешті зустрінемося, бо після нашого випуску з військового інституту ми ще ні разу не бачились.